6 новеньких автомобілів для інклюзивно-ресурсних центрів закупили в Івано-Франківську. Автобуси забезпечені усіма необхідними матеріалами для роботи з дітками з особливими освітніми потребами. Детальніше у наступному сюжеті. Поїдуть автомобілі до 6 районів Прикарпаття – Косівського, Верховинського, Богородчанського, Долинського, Рожнятівського та Надвірнянського. Перш за все, кажуть представники влади, хотіли забезпечити автобусами горян. Автомобілі будуть передані ресурсним центрам, які на даний час по рейтингу оцінці є найкращими. Це найвіддаленіші райони і в тому числі ОТГ. Автомобіль може прибути в найвіддаленіші куточки нашої області і надати, і ще підвищити освітню послугу. Автомобілі закуплені за рахунок освітньої субвенції 70% і 30% співфінансування з обласного бюджету. Корекційно-розвитковий матеріал для розвитку ігрової діяльності. Саме тут ми бачимо комплекс ляльок, тобто це можна надавати корекційну допомогу дітям з особливими освітніми потребами різного віку і з різними порушеннями, оскільки це обладнання, яке тут є, універсальне до всіх порушень. Автобуси оснащені всіма необхідними матеріалами, тож відтепер логопеди, психологи, дефектологи та інші фахівці зможуть без проблем працювати із дітками з особливими потребами, виїжджаючи у різні райони Прикарпаття. Є загальний матеріал, який використовують у своїй роботі психологи. Тут є кінестетичний пісок, різні інші картковий матеріал для розвитку психолога. Для логопеда тут взагалі є обладнання і для постановки звуків, для автоматизації звуків і, звичайно, дидактичний матеріал, який є для розвитку зв'язного мовлення. В Івано-Франківській області нині працює більше 20 інклюзивно-ресурсних центрів. Один із них – у Долинському районі. Представники місцевого закладу діляться. Працювати з особливими дітками без спеціальних автомобілів було вкрай важко. До того ж, відсутність систематичної роботи негативно впливала й на їх стан. Батьки приїжджали, відповідно, ми назначали графік, час, коли дитина має прийти безпосередньо на діагностування. А по можливості, якщо дітей не було, батьків не було можливості, коли відвідати, ми брали, замовляли свою машину, замовляли і їхали на виїзд. Дефект ми не можемо усунути. Але якщо не буде цієї системності, ніякого результату немає. Тож відтепер інклюзивне навчання для дітей з особливими потребами на Прикарпатті стає доступнішим.